Міжнародний день праці 1 травня український бізнес провів із вимогами до влади повернути їм це право на працю. Мітинги та акції протесту прокотилися по всій країні. Карантинні обмеження вже відверто дратують людей, тим більше, що заборона працювати торкнулася лише малого бізнесу. Великий бізнес та бізнес, наближений до депутатів, працює попри офіційну заборону. Як малий бізнес шукав справедливості на вулиці, дивимося в нашому сюжеті. Від одиночних пікетів «Я підприємець, я маю право на працю» до протестів на Майдані Незалежності. Дайте нам жити, ми самі собі дамо раду, ми собі створюємо робочі місця. Малі підприємці по всій Україні починають бунтувати проти карантину. Лише за місяць карантину кількість безробітних в Україні зросла майже на мільйон. І це лише офіційні дані. Це сміттєзвалище біля села Великі Копані. Тонни редиски та пекінської капусти просто гниють під сонцем. Херсонські фермери просто перекрили дорогу на в'їзд до міста. Кажуть, продати городину просто ніде. Хай відкриють нам ринки, хай передивляться експорт, який вони пруть сюди. Нашого цього свого продукції нас хвати отак завалиться. Натомість ринки та магазини заповнені гранніми овочами, імпортованими з-за кордону. У Полтаві представники малого бізнесу влаштували автопротест. У Чернівцях люди вийшли під стіни міської ради, вимагаючи дозволити їм працювати і відкрити хоча б продовольчі ринки. Ганьба! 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 А у Києві блокували роботу Кабміну. На тлі карантину не для всіх скандал з працюючим рестораном «Велюр», здається, став останньою краплею. Він приніс камінь та хотів жбурнути його просто у скло. З першого дня обмежень Олексій зачинив 15 ресторанів та відправив у вимушену відпустку сотні співробітників. Відео вільно працюючого закладу його обурило. Треба брати каміння в руки і просто розклашматити цей заклад. Все. Дозволити роботу принаймні літніх терас, кафе, ресторанів під час карантину. Київські ресторатори організували імпровізаційний пікнік просто на Банковій. Немає ніяких епідеміологічних загроз, якщо літні тераси достатнього розміру та за умови виконання норми правил, які ми, до речі, вже розробили. Такої ж думки і лікарі. Необхідно вже якось послаблювати заходи карантину та дозволяти громадським заходам, там їдальні або рестораціям на вулиці вже приймати своїх клієнтів. Схоже, влада цей протест почула. І вже сьогодні Денис Шмигаль запевнив, літні тераси кафе та ресторанів зможуть працювати вже з 11 травня. Ми дозволимо роботу закладів громадського харчування на виніс, роботу літніх майданчиків, кафе і ресторанів, розташованих під відкритим небом, у закладах, зареєстрованих як оператори потужності. Але якщо ви думаєте, що тільки українці протестують проти карантину, це не так. Хвиля протестів прокотилась усім світом. Так, наприклад, в Канаді вимагали відкрити школи та відновити роботу бізнесу. Розблокувати роботу бізнесу вимагали у США. А німецькі ресторатори влаштували акцію перформанс «Порожні стільці». Як і в Україні, так і в світі відбуваються локальні протестні акції на тлі карантинних обмежень. Бунтів і масових акцій немає, звісно ж, ніде. Але й до цих локальних протестів починають дослуховуватись. І, незважаючи на застереження лікарів, в травні карантин буде послаблений по всьому світу. Варто зазначити, що саме завдяки цим карантинним обмеженням Україна не пішла по сценарію Італії чи Іспанії. Здоров'я все ж важливіше від втрачених прибутків.